Дякую всім, хто приєднався до цієї трансляції. Скоро весна, велике оновлення природи, а ми проговоримо сьогодні про інше оновлення. Оновлення фреймворку Next.js. Я працюю в компанії HaloLab понад 1,5 роки. За цей час мені пощастило працювати з 17 різними проєктами. Вони створювалися на базі різних технологій – Vue 3, Nox 3, Svelte, SvelteKit, Eleventy, Solid, і разом це склало рівно 6 проєктів. Решта 11 проєктів виконувалися на базі React та Next.js. Саме ці технології стали стандартом за замовчуванням не лише в нашій компанії, але й в веб-розробці в цілому. На підтвердження цієї думки наведу результати щорічного опитування, у якому беруть участь біля 7 тисяч веб-розробників. На першому місці за рівнем популярності React. 71% розробників вказали, що часто використовують його в своїх проєктах. На другому місці Express і на третьому місці Next.js із результатом 47%. А оскільки Next без React не буває, можемо зробити висновок, що у 2/3 проєктів, які створюються на базі React, він використовується разом з Next. Також зверніть увагу на високий рівень популярності Next, який в даному опитуванні розраховується як відношення кількості розробників, які використовували Next у своїх проєктах і хочуть використовувати його надалі, до тих, хто хоче змінити технологію. І от за рівнем задоволеності на першому місці Vite, на другому Svelte, на третьому Astro і на четвертому місці Next.js, принаймні так було у 2022 році. Наприкінці жовтня 2022 року відбулося велике оновлення Next. Це було найбільше і наймасштабніше оновлення із моменту його виходу. За масштабами це оновлення порівнюють із переходом від Angular 1 до Angular 2 чи від Vue 2 до Vue 3. Було замінено Webpack на TurboPack, замість Pages Router почали використовувати App Router, з'явилися серверні компоненти, які стали предметом бурхливих обговорень. Відгуки про це оновлення були різні, і серед них було чимало критичних. Говорили навіть, що із 13 оновлень Next лише перші 12 були вдалими. Можливо, частково критика пояснювалася тим, що Next 13 вийшов недопрацьований, а Router вийшов у бета-версії, а TurboPack взагалі в альфа. Але нарешті у версії Next 13.4 розробники Next заявили, що App Router є стабільним і рекомендованим до використання у всіх нових проєктах. До першої річниці із виходу Next 13 на Reddit з'явилось обговорення, де автор запитував, а чи можна вже використовувати App Router у продакшені? І подивіться, що йому відповіли. Він не готовий до продакшену. Він не готовий до продакшену, я не розумію, чому його рекомендують. Я створив кілька додатків, використовуючи Pages Router, і він виявився приємним і стабільним. Зараз я працюю над іншим проєктом, використовуючи App Router, і він не такий гарний, можливо, навіть зовсім поганий. Режим розробки був нічним кошмаром. Ідея насправді гарна, але я робив занадто мало речей кожного дня. В мене склалося враження, що я більше часу витрачаю на боротьбу з Next, ніж на написання коду. Я почав проєкт з App Router і був вимушений повернутися до Pages Router. App Router створює більше проблем, ніж вирішує. Я не рекомендую це. Нова ап-директорія чи то повна нісенітниця, чи то щось таке, що виходить за межі мого розуміння. Я робив занадто мало речей кожної години. Те, що мало зайняти кілька годин, займало дні. Нарешті я вимушений був повернутися до старої доброї Pages директорії, і єдине, про що шкодую, що не зробив цього раніше. А справедливості ради були і інші відгуки. Вискажу непопулярну думку, я використовую App Router і
поки що мені він дуже подобається. Я використовую Next 13 в продакшені і насолоджуюся цим. Він добре працює, хоча вам треба бути готовим обходитись меншою кількістю документації і вирішити кілька нових помилок в процесі розробки. Звичайно, це лише локальне обговорення, але давайте подивимося на щорічне опитування, яке в 2023 році показало, що справи в них не такі гарні, як раніше. Знизився рівень його популярності, і це при тому, що рівень популярності React продовжує зростати, і знизився рівень задоволеності розробників цим фреймворком від 4,2 у 2022 році до 3,6 у 2023 році. Це все ще високий позитивний показник, але те, що він знижується, це не дуже гарна тенденція. Тож давайте поглянемо, що нового приніс нам App-роутер і чому про нього такі різноманітні відгуки. Вже на етапі встановлення додатку ми бачимо приємні речі. Є вбудована підтримка TypeScript, лінтера, Tailwind CSS. До речі, модульний CSS також підтримується з коробки, але SAS доведеться встановити вручну. Нам пропонують використовувати App-роутер, але ми можемо відмовитись, і тоді проєкт буде запущений із Pages роутером. Змінилася структура проєкту. Якщо у Pages роутері сторінки знаходились у папці Pages і на кожну відводився окремий файл, то у App-роутері сторінки знаходяться у папці App і на кожну сторінку відводиться окрема папка. І це навіть добре. Коли сторінки були у папці Pages, то в межах файлу сторінки нам треба було обробити помилки, обробити процес завантаження, прописати логіку сторінки, то зараз ми на все це можемо відвести окремий файл шаблону, макету, обробку помилок, процес завантаження, і основна логіка сторінки знаходиться у файлі Page. З'явився лайаут, який був і в Pages роутері, але тоді він був тільки один на весь додаток. А зараз ми можемо створити лайаут для кожної групи сторінок окремо. І це добре, тому що лайаут він дозволяє скоротити кількість коду, а також пришвидшити роботу додатку, оскільки лайаут завантажується тільки один раз для всіх сторінок, до яких він відноситься. Ось погляньте, блакитним кольором позначений окремий лайаут для всього додатку, який був у Pages роутери, а бусковим кольором позначений лайаут для групи сторінок, що розміщені всередині папки блог. Також з'явився темплейт. Темплейт – це, власне, той самий лайаут, але з окремою логікою для кожної сторінки. Виглядає він однаково, але має свій власний use-state, use-effect для кожної сторінки. Його використовуємо, якщо ми хочемо прописати різну логіку для різних сторінок. Наприклад, голосування за сторінку, чи відправка форми з кожної сторінки, чи лічильник переглядів тощо. Легко стало додавати прелодер, і якщо раніше він був у вигляді різноманітних спінерів, то зараз все частіше у якості прелодеру відображують статичні дані, а там, де мають бути динамічні дані, відображують отакий сіренький квадратик, і коли дані із сервера приходять, вони відображуються. Ось як це виглядає у реальному проєкті. Вважається, що для користувачів такий варіант більш приємний і гарний. Збереглися всі ті види роутів, що були раніше, але також з'явилися і нові. Наприклад, приватні роути ми використовуємо там, де продовжуємо працювати над сторінкою, і вона ще не призначена для того, щоб користувачі її могли побачити. Логічні роути використовуємо там, де нам треба зробити спільний лайаут для кількох сторінок, які не мають спільних сегментів маршруту. Ось погляньте, група сторінок Shop – це логічний роут, і лайаут цієї групи сторінок, і окремі сторінки, аккаунт і карт, які не мають в своєму URL цієї сторінки Shop. Динамічні роути, вони збереглися без змін, але також додалися динамічні роути із розширенням Catch-all, які дозволяють отримати доступ до кожного сегменту шляху.
Якщо, наприклад, у нас пости в блозі розсортовані по рокам, а всередині років по темам, то ми можемо отримати доступ до всіх постів з певної теми за всі роки, завдяки оцьому розширенню клачу. Це також може бути корисним. Паралельні роути дозволяють в межах однієї сторінки відобразити кілька роутів. Як правило, це використовуємо, якщо різні роути отримують дані від різних API. Якщо, наприклад, оце в нас блакитним кольором дані про прогноз погоди, а оце, наприклад, дані про останні новини, приходять від різних API. Ми для них можемо зробити різні прелодери, можемо для них зробити різні процеси завантаження, обробки помилок, різну інформацію про помилку. І ще одна рекомендація, що навіть якщо в нас помилка, то не треба писати на сторінки: ой, все пропало, в нас якась там трагедія. Просто замість прогнозу погоди в якості помилки можна відобразити картинку з якимись природними явищами, і тоді користувач може навіть не помітити, що в нас на сторінці щось пішло не так, як ми запланували. Перехоплюючі роути дозволяють в межах однієї сторінки відобразити частину контенту іншої сторінки. Це використовується при побудові модальних вікон. Безумовно, ніхто від нас не вимагає використовувати всі ці види роутів, але те, що вони є, це добре, і це розширює наші можливості. Тепер поговоримо про рендеринг та отримання даних. Нагадаю, що в React і рендеринг, і отримання даних відбуваються на клієнті, і якщо у React додатку ми відключимо JavaScript, то побачимо порожню сторінку. В Next.js з'явився пререндеринг. Він одразу відправляє на клієнт зверстану сторінку, потім до неї додається JavaScript, відбувається процес гідратації і сторінка стає інтерактивною. Якщо ще не прийшов JavaScript, то може бути така ситуація, що ми сторінку бачимо, але взаємодіяти з нею поки що не можемо. І от поспостерігайте в інтернеті, такі сторінки, вони насправді існують. Спочатку кнопка неактивна, а потім ми кілька разів по неї клацнемо, і ось вона стає активною. Це означає, що перед нами, ймовірно, ось такий Next-додаток. Це була загальна відмінність рендерингу даних в React і Next, але давайте подивимось детальніше. У Pages роутері взагалі вирізняють 4 види рендерингу. Перший – це клієнтський рендеринг, якби ніякого Next у нас не було, і ми використовували звичайний React. Функції, які відповідають цьому виду рендерингу, це будь-які функції для асинхронного отримання даних у браузері. Переваги цього виду рендерингу – це він найпростіший в реалізації. У Next-додатку ми функції, які з ним пов'язані, можемо запустити у будь-якому файлі компоненту, а не лише на сторінці. І цей вид рендерингу має низьке навантаження на сервер і може навіть запускатися взагалі без серверу. Але є недоліки. Це найповільніший з інших видів рендерингу, і він має високе навантаження на пристрій користувача. Наступний вид рендерингу – це сервер-сайд рендеринг, коли сторінка збирається на сервері при кожному запиті до неї. За цей вид рендерингу відповідає функція getServer-side-props. Він швидший порівняно з клієнт-сайд рендеринг і завжди надходять актуальні дані. Але є й недоліки. Порівняно з іншими видами рендерингу, про які мова далі, він повільний, і він все ще має високе навантаження на пристрій користувача. Наступний вид рендерингу – це Static Site Generation, коли сторінки збираються на сервері один раз, коли відбувається білд додатку і відправляються користувачеві вже готові сторінки. Функція, яка за це відповідає, getStaticProps, це найшвидший вид рендерингу і є в нього недолік, тому що може надавати застарілі дані. Справа в тому, що якщо навіть на бекенді дані обновилися, але сторінка на сервері вже зібрана, і вона надає ті дані, які були на момент, коли збиралася сторінка, а те, що вони далі оновлювалися, вона навіть не знає.
І нарешті цього недоліку позбавлений такий вид рендерингу, який називається Incremental Static Regeneration. Це той самий статичний рендеринг, але із параметром Revalidate, коли раз в якийсь проміжок часу, який ми вказали в цьому параметрі, сторінка звертається до бекенду, сервер звертається до бекенду, перевіряє, чи не оновились там дані, і якщо оновилися, то перебудовує сторінку. Перевага цього виду рендерингу, він практично такий же швидкий, як Static Site Generation, і він завжди надає актуальні дані, але він має той недолік, що створює високе навантаження на сервер, і не всі хостинги його підтримують. Це що стосувалось Pages Router. В App-роутері залишились три види рендерингу. Динамічний рендеринг і статичний рендеринг, у яких легко впізнати Static Server-Side Regeneration і Static Site Generation і Incremental Static Regeneration. Ну, власне, тут нічого особливо нового не з'явилося, але з'явилася нова зовсім функція для отримання даних. Ця функція нагадує звичайний браузерний фетч, дуже нагадує, але це не він. Ну, хоча б тому, що браузерний фетч, він виконується в браузері, це браузерний API, а дана функція виконується на сервері. Якби це був браузерний фетч, ми б мали написати приблизно такий код. Використали useState, useEffect, але на сервері хуків немає. useState, useEffect ми там викликати не можемо, та вони і не потрібні, принаймні, для отримання даних. Ми пишемо невеличку функцію в 4 рядочки, далі отримуємо дані. Єдине, що наш компонент має бути асинхронним, і далі з цими даними працюємо. Погодьтеся, це набагато швидше, приємніше, і це досить гарний спосіб отримати дані. Але тут виникає питання. В Page-роутері ми по різним функціям визначали різні типи рендерингу. А якщо в App-роутері в нас залишилась лише одна функція для отримання даних, то як же визначимо вид рендерингу? А справа в тому, що в цієї функції є параметри. Якщо за замовчуванням використовується параметр ForceCache, це значить, що перед нами статичний рендеринг. Якщо в функції використовується параметр Revalidate, це також статичний рендеринг, але той, що відповідає функції Incremental Static Regeneration. І нарешті, якщо ми напишемо параметр Cache, но Store, не кешує дані, то це буде динамічний рендеринг, який відповідає Server-Side Regeneration у Pages Router. І також ми можемо прямо написати директиву ForceDynamic, яка покаже, що нам потрібен саме динамічний рендеринг у даному компоненті. І ще раз звертаю увагу, що функція для отримання даних може викликати взагалі в будь-якому серверному компоненті, тоді як в Page-роутері ми дані могли отримати тільки із файлів сторінок. І це було не так зручно, як зараз стало. А третій вид рендерингу, який з'явився тільки в App-роутері, це стрімінг, потокова передача даних. І він має ті переваги, що ми можемо вирішувати, які дані відобразити в першу чергу, і коли дані приходять у кілька потоків, вони приходять швидше. Тобто тут теж гарне і приємне нововведення, яке покращує наш додаток. Перш ніж звернутися до теми серверних та клієнтських компонентів, подивимося, яку проблему вони вирішують. Зміна ваги веб-сторінок з 2011 по 2023 рік, за 12 років, вага сторінки на комп'ютері збільшилась у 5 разів, вага сторінки на мобільному пристрої збільшилася у 15 разів. Давайте подивимося на структуру, що ж складає цю вагу веб-сторінки. На першому місці, як і очікували, зображення, але на другому місці JavaScript. Ніхто не каже, що велика вага зображень – це добре, але зображення – це статичні ресурси, які треба відобразити, і в основному велике навантаження йде на пам'ять пристрою, яка, власне, не така дорога. А JavaScript треба виконати. Тобто основне навантаження йде на ресурси процесора, які, по-перше, значно дорожчі, а по-друге, значно більш дефіцитні.
В минулому ті часи, коли кожне нове покоління процесорів мобільних пристроїв було в кілька разів потужніше за попереднє. Оцей кадр із презентації iPhone 7 показують часто, тому що в 120 разів збільшилась потужність процесора, є чим гордитись. Але оцей графік довелось пошукати, тому що за наступні 7 поколінь від iPhone 8 до iPhone 14 потужність процесора збільшилась ледве-ледве в 2 рази. Кожне покоління дає нам приріст лише біля 10%, що зовсім небагато. Тобто в нас незмінно росте вага веб-сторінки JavaScript-коду на ній і уповільнився ріст потужності процесора. Більше того, вважається, що він, можливо, навіть досягнув свого максимуму. І якщо така ситуація продовжиться без змін, то врешті-решт ми прийдемо до ситуації, коли мобільний пристрій не зможе відкрити середньостатичну веб-сторінку. І це ж ми говорили про найсучасніші, найпотужніші і найдорожчі мобільні пристрої. Але у світі половина населення користується смартфонами, і далеко не в усіх них вони останніх моделей, але всі люди повинні мати доступ до інтернету. І, власне, в нас з'явилась проблема, що занадто багато JavaScript, який створює велике навантаження на пристрій споживачів, і треба з цією проблемою щось вирішувати. Різні технології вирішують її по-різному. Наприклад, Eleanti є генератор статичних веб-сайтів, він перетворює наш код на звичайний HTML, CSS, JavaScript і таким чином прискорює роботу статичних сайтів. Улюблений багатьма Svelte, він називає себе зникаючим фреймворком або компілятором. Тобто на етапі написання коду він надає нам всі переваги фреймворку, але коли цей код потрапляє в браузер, Svelte перетворює його на звичайний JavaScript, завдяки чому додаток стає, по-перше, значно легший, а по-друге, значно швидший. React зробив ставку на серверні компоненти. Тобто серверні компоненти, вони з'явились не в Next, вони з'явились в 18-й версії React. Логіка тут наступна. Якщо мобільні пристрої споживачів занадто слабкі і не можуть виконати наш JavaScript-код, то давайте перекладемо роботу по обробці цього коду на потужні процесори серверу, вони це можуть зробити. Для них це простіше. Де рекомендується використовувати серверні компоненти? По-перше, там, де нам треба отримати дані, там, де нам треба взаємодіяти з бекендом. Тут можна тримати секретні дані, і тут можна розмістити великий важкий JavaScript-код для того, щоб зменшити навантаження на пристрої споживачів. Де ми не можемо використовувати серверні компоненти? Там, де треба, щоб користувач взаємодіяв із нашим сайтом, тому що серверний компонент, він є на сервері, рендеринг даних відбувається на сервері, а на кнопку клікнути чи ввести текст в вікно вводу можна тільки у браузері. Через це тут нам треба буде написати директиву useClient і використовувати клієнтські компоненти. Також там, де нам потрібно використовувати хуки, їх нема в серверних компонентів, і тут нам треба буде перейти до клієнтського компоненту. Там, де ми використовуємо браузерні API, такі як Canvas, геолокація, WebGL, то нам теж знадобляться клієнтські компоненти. І там, де ми будемо використовувати бібліотеки залежності, які працюють лише на клієнті. Розробники Next уявляють собі таку ситуацію. Ось у нас фіолетовим кольором серверні компоненти і блакитним невеликі вкраплення клієнтських компонентів, там, де треба на кнопку натиснути, або ввести текст в поле пошуку. Але це дуже неінтерактивний додаток. Насправді, чим більше ми хочемо, щоб користувач міг взаємодіяти з нашим додатком, тим більше на ньому буде клієнтських компонентів.
І ще одна схема показує структуру нашого проєкту, і розробники Next говорять, що давайте всі компоненти будуть серверними, а от там, де самі останні компоненти листочки, ви можете створити клієнтські компоненти. Але ті розробники, які реально переводять свої додатки із Pages роутеру на App роутер, вони говорять, що є інша залежність. Чим раніше ви створите клієнтські компоненти, тим легше буде ваша робота. Через це тут треба якогось балансу дотримуватись між тим, як швидко буде працювати додаток, і тим, як швидко буде вестися робота над ним. Так, і переваг серверних компонентів дуже багато з точки зору розробників, воно і насправді так є. Полегшується отримання даних, підвищується безпека, полегшується кешування даних, зменшується розмір бандла, прискорюється первинне завантаження сторінки, покращується показник First Contentful Find, який відсліджує Google, покращується SEO і створюються можливості для потокової передачі даних. І все це дуже гарно, чудово і прекрасно. І виникає питання, якщо все так гарно, то чим не задоволені розробники? Ось який гарний для них фреймворк зробили. Але проблем насправді немало. По-перше, при створенні Next 13 переписали занадто багато коду і виникло багато проблем і помилок там, де раніше їх не було. Наприклад, я з Next 13 вперше познайомилась саме коли шукала причину проблеми, чому не працює якірне посилання в моєму Next додатку, над яким я працюю, при переході на іншу сторінку. І виявляється, що так, раніше все працювало добре, але в Next 13 цей функціонал зламали і ремонтувати його, скільки вже більше як 1,5 року пройшло, ніхто не думає. Наступна проблема – це недостатність документації. Насправді розробники Next написали документацію для App роутеру, точно таку ж, як вона була для Pages роутеру, а пам'ятаємо, що була непогана документація в Next. Вони написали навіть інтерактивний підручник, як створити веб-додаток, використовуючи App роутер. Але справа в тому, що чому ми любимо React і Next, чому вони такі популярні? Тому що вони прості в засвоєнні, а серверні компоненти складнощів додали. І от оці нові складнощі, вони в документації Next не розглядаються. Нові проблеми, які виникли перед розробниками в документації Next, не розглядаються. І через це нам часто буде потрібно самим шукати вирішення проблем, але хотілося б, щоб ці проблеми вирішили за нас або розповіли нам, як їх вирішувати. Ще одна проблема – це непрацюючі інструкції. Про неї багато пишуть, що в документації написано одне, на практиці інше. Документації потихеньку переписують і приводять у відповідність до практики, але це все ще в процесі. І мене схвилювало обговорення на Reddit, де автор додатку запитує, як йому вирішити проблему курс, бо він не може отримати дані в якоїсь форми в інтернеті в своєму Next додатку. І схвилювало, тому що він 8 місяців відповідає в своєму обговоренні, тобто він все ще чекає вирішення проблеми. Я ще раз сподіваюся, що це його якийсь пет-проєкт, тому що уявити, що клієнт 8 місяців чекає, поки ми розв'яжемо проблему, пов'язану з фреймворком, це якось не дуже добре. Агресивна політика кешування також ускладнює розробку. Вона була у Vue 2, а Vue 3 від неї відмовились саме тому, що розробники писали, що їм складно з нею працювати. Але у Next кешування, воно прописано в документації, Next кешує все, до чого може дотягнутися. І тут проблема ускладнила ще й тим, що це кешування на клієнті виявилось зламаним. Причому розробники Next визнали цю помилку і 1,5 року її намагались розв'язати. Ще перед новим 24-м році в обговоренні цієї помилки на GitHub було багато коментарів щодо того, що розробники не можуть написати робочі додатки через те, що дані закешовані на клієнті не оновлюються, і це кешування вони не можуть підімкнути. Також була значна проблема. І ще багато було написано про проблеми з деплоєм. Не всі хостинги виявилися готовими до серверних компонентів, але цю проблему взагалі розробники Next вирішують однозначно. Розробники Next входять до компанії Vercel, і вони говорять,
не проблема, давайте на Vercel деплоїти ваші додатки, а те, що якісь інші хостинги не працюють, це взагалі нас не обходить. Що, знову ж таки, може не збігатися із тим, що пропонує, що хоче бачити клієнт. Попередні проблеми були в багатьох повідомленнях описані, але є інші. Наприклад, в когось не запрацювали інтеграційні тести, і розробники Next 13 сказали, що і не запрацюють, користуйтесь іншими. Ще в когось не спрацювали їх улюблені веб-компоненти, які використовують принцип CSS in JS, який, знову ж таки, App-роутер не підтримує. Ще в когось занадто довго відповідає підтримка. Платна підтримка відповідає на питання по кілька тижнів, тоді як раніше відповіді давали за 1-2 дні. І розробники говорять, що тут два варіанти. Чи то запитань занадто багато і підтримка не встигає на них відповідати, чи то самі розробники Next не знають, як відповісти на запитання про проблеми, пов'язані із їхнім додатком. Ну і зрозуміло, що прочитавши отакі кількість обговорень, побачивши думки за і проти, мені було б цікаво подивитись самій, а що ж воно в цьому Next 13 працює, наскільки він гарний, зручний і правильний. Є такий блог, який намалювали дизайнери нашої компанії. На цьому блозі я вчила Vue, Nox, Svelte, SvelteKit, і на цьому ж блозі вирішила порівняти, яким стане його написання з використанням Pages роутеру і App-роутеру. Блог отримує дані від Notion API, вони відображуються на головній сторінці у вигляді карточок постів, які можна відфільтрувати по тегам, і є сторінка кожного посту окремо. І от було б, звичайно, розумно зразу написати на Pages роутері, а потім перейти на App-роутер, але мені було так цікаво подивитися, як же той App-роутер працює, що я написала додаток на ньому, і додаток невеликий, це зайняло буквально пару днів. І потім мені не захотілося переходити на Pages роутер, тому що починається робота над додатком з отримання даних. Так от, ви бачили, як гарно виглядає функція для отримання даних у App-роутері. 4 рядочки, дуже схожі на Fetch. А у Pages роутері, оскільки Notion API працює тільки на сервері, мені довелося в папці Page API написати власний API, який відтримує дані від Notion, потім в файлі сторінки написати функцію для отримання даних від цього свого власного API. Роботи значно побільше, і робота така трошки марна. В App-роутері отримання даних однозначно дуже гарно працює. З якою проблемою я зіткнулася, коли працювала над цим додатком? Немає відповідей на Stack Overflow. Тобто я шукала, як відфільтрувати пости по тегам правильно у Next 13 і вище. Я знайшла 3 аналогічні запитання на Stack Overflow, і уявіть собі, на жодне з них не було жодної відповіді. В документації теж не було відповіді, і тільки десь в глибинах GitHub я знайшла відповідь, я так розумію, від розробника Next, який пише, що дійсно взаємодія клієнтських і серверних компонентів є вузьким і складним місцем, але вона можлива, наприклад, за допомогою query-параметрів, які передаються у URL, або за допомогою нових сервер-екшенів, які тільки з'явились на той момент, або просто напишіть, що це клієнтський компонент, і сортуйте чи фільтруйте дані на клієнті, що я, власне, і зробила. І найцікавіше мені було подивитись, як же зміниться швидкість роботи додатку. Для цього я використала інструмент від Google. Ось, подивіться, для Pages роутеру показники продуктивності, 86 для головної сторінки і 89 для сторінки поста. А якщо ми подивимося App-роутер, то головна сторінка 99 і сторінка поста 100. І ті, хто працював над покращенням перформансу додатків, знають, як важко отримати такі параметри. Через це по показнику швидкодії App-роутер однозначно покращує показники, і це, власне, також дуже гарно, і те,
що радує і те, що приємно. Чи варто використовувати App-роутер? Кожен вирішує для себе, але напевно, що варто, тому що це нове і це покращує на додатки, які ми створюємо, і це покращує нашу компетентність як розробників, які вміють освоювати нові технології. Я дуже дякую всім, хто приєднався до цього стріму. Запитань я не бачу і, власне, на цьому стрім можу завершити.